відіб'юся. Ангели – це є образ, ну, ясно, всі сприймають ангелів, якихось світлих істот. Але конкретно у вертепі і конкретно в історії Різдва вони виступають, власне, як ті, що приносять благу звістку. Тобто, котрі сповіщають пастухам про те, що народився Христос, Месія у вертепі. Ось, і ангели у мене асоціюються з людьми, котрі віддали себе на службу Богу і сповіщають людям добру новину. Це є кожна людина просто, котра свідома свого покликання як дитини Божої і живе цим усім. Карно не пройде, ніщо не минає, і над кожним катом меч долі звисає. Щиток ти вбив. Та все залишився страху ти і злий, свою душу згубив. Тож знай, Месія не вмер, він живий. І тобі, нечистий, є добра новина. Ви за дітьми не вбито Божого Сина. Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна тільки велич людських душ. Пусте, подивимося, хто з нас ще посміється. Чи хоче твій збережня серед душ? Неповносправні люди, які не мають матеріальних ніяких засобів для існування. Ні, ми їх запрошуємо сюди до себе. Тобто на святу вечерю, в нас є велике приміщення, ми готуємо святу вечерю, тобто всі страви. Запрошуємо тих одиноких людей, це є одинокі люди, це є люди без матеріальних якихось цінностей, це є сім'ї, які не мають засобів для того, щоб зробити ту святу вечерю. От, цього року їх було близько 250 чоловік. Ми їх зібрали в одному приміщенні, зробили для них таке вертепне дійство. Ну і святу вечерю, тобто вони завжди вдячні, після цього так колядували, от, їм розтлумачували, що таке є Різдво. Тобто навіть ще у Львові не то, що всі знають, просто всі не мають можливості святу вечерю мати в себе в домівці, бо домівки в них нема. Отак. Я, царіва Смертанила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх кого я повелів. А тепер кого посидиш? З ним ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що народився у вертепі. Ой, не були на царю, він посилив його на вдарю. Ви вели дитя в яскині, моє вона на світі дивить. Може,
Подаруй на рік. Подаруй на пів. Подаруй хоч на один, то я страх оцину. Ти ж мій воїн, рятуйте мене від смерті. Смерть грає роль у вертепі, не тільки у вертепі, насправді, як образ остаточної справедливості. Тобто справедливості в житті дуже, насправді, іноді важко знайти. Але справа в тому, що найбільша і найчистіша справедливість – це є смерть. Всі помремо. Ірод вбивав дітей заради того, щоб бути собою, щоб задовольнити своє почуття недосконалості, меншовартості, щоб якось його придушити. А це є, власне, сублімацією інстинкту виживання. Тобто він хоче вижити, для цього потрібно бути сильним, а для того, щоб бути сильним, треба знищити слабких. Таку логіку він має. Тим не менше, ми всі помремо. Тобто є щось більше, є щось інше. Я б назвав його добрим. Я б назвав його позитивним персонажем. Хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Сіть середися, жито пшениця, хлібець насушний, усяка пашниця. Щоб добро плило в ваші стані, комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сіть середися серед народу, віра, надія, любов і згода. Щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Пастушки – це образ таких людей, людей щирих і простих. Дуже позитивний образ. Людей, котрі не є захищені, але котрі знають, що вони роблять, робляться своїми руками і впевнені в тому, ким вони є. Тобто, це такі люди, ну, в сучасному світі їх, на жаль, не дуже багато. Я все знаю, всім поможу, бо все на світі можу, бо зв'язки усюди маю, як і в пеклі. Так, в раю. Радієте, що Ірод мер, між вами він сидить тепер. Допоки серце буде гріти, він поміж вами буде жити. Прийде година, виб'є час, постане Ірод серед вас. І всяк пощади забажає. А я зажду, я почекаю. Наприклад, у нас у Львові Різдво святкується дуже помпезно і дуже грандіозно. Ми знаємо, це в нас є величезна шопка в центрі міста, це в нас постійні фестивалі вертепів до Різдво, це є ярмарки. А щодо, власне, молоді, то я думаю, що вона все-таки активно береться до створення чогось такого прекрасного, ну, як стосовно Винник, так і Львова. А, наприклад, в Винниках ми так замітили, що було 7, підрахували, що було 7 вертепів, які були створені нашою молоддю, школярами і, власне, студентами, які хотіли тішити всіх людей. Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що би це додавати? Не будемо продавати. Люди Божі жити в пшениці і всяку пшениці. В домі добро будує добро. Христос народився. Слава Його! Згинула темрява, годі сумувати. Настав час Господа Месію прославляти. А з ним Його матір, пречисту діву, заступницю нашу. Безнадійних надію. А ще вам хочу усім побажати, любити ближніх, старших поважати, щастя і здоров'я вашій родині, миру і процвітання нашій батьківщині, щоб на її дорозі і роди не траплялись,
правителю правдиву, людьми турбувалась. Небо і земля, небо і земля, ти дуже струю, ангели, люди, ангели, люди, весело празную. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають. Я думаю, що тут дуже важливо відділяти. Східна Україна – дуже великий регіон, це раз. По-друге, Харків і, наприклад, Харківська область – це дві великі різниці, і це важливо. Так само Луганська, Полтава і області. І Харків. Взагалі, порівнювати Харків з іншими навіть містами Східної України не варто. Харків багато, по-перше, він дуже зараз багатонаціональне город, місто. Тут є дуже багато кого. Тобто говорити про одну культуру на Харкові неможливо. Тут є дуже багато субкультур, починаючи від молодіжних і закінчуючи якимись етнічними субкультурами. Тобто тут проблема більш глибока. Плюс Харків зроблений був за часів Радянського Союзу, він був перетворений в місто індустріальне. До того він не був індустріальним містом, таким як він зараз є. Тобто, а індустріальне місто – це відповідна психологія, відповідний менталітет. Це... І тут вже важко, ці люди вже відірвані від традицій. Людина, котра народжується на районі, котра там виростає, і котра знає, що от вона ходить в школу біля свого дому, вона там потім піде після школи в ПТУ біля свого дому, потім вона піде працювати на завод, котрий біля її дому, і все життя так проводить. І діти її так проводять, і діти її дітей так проводять. Ті діти вже вони не сприймають себе як частину якогось там чогось глибшого, чогось там народу, традиції якісь. Вони їх гублять. Бо коли ти сьогодні працюєш, або коли ти вчишся, а перед тобою перспектива, що ти будеш ціле життя зранку до вечора працювати в одному місці, і це буде весь час, це конвейерне виробництво і так далі, то у тебе просто губиться ці почуття, навіть бажання якісь традиції дотримувати, бо просто... Так, я вважаю, що становище, перш за все, змінюється. Воно змінюється вже тому, що теперішня вже молодь, вона відрізняється від молоді попереднього покоління. Все ж таки, що б ми не казали, але... Ті підручники Міністерства освіти України, вони мінімальну роль, але свою все ж таки роблять. Люди, молодь вже задумується. Мій маленький брат, котрому зараз 8 років, а йому ще 2 роки тому, він мене питає, а каже, а чому, от ми живемо в Україні? Я говорю, ну так. А він говорить, а чого ми тоді говоримо не по-українськи? Тобто, ну, в молодь вже сприймає, а плюс до того, що молодь радикальна, молодь максималісти, їм хочеться всього і одразу, і молодь вчиться, молодь намагається щось зробити. Тобто я б ставив акцент на те, що між ким треба працювати, це молодь все ж таки. А кому це треба робити? Ну це треба всім, хто того свідомий. Хто усвідомлює, що це потрібно, вони мають працювати, бо кому ще? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Радуйся, земле, сину Божий, народився. А що в першій зразі, проти спотрі слове, радуйся, ой, радуйся, земле, сину Божий.
Зачекайте, ви так швидко не втікайте, ви так скоро не йдіть, як прийшли, та щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба ж випити, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. Тре цукерки в чоколяді, щоб дівчата були раді. А ще піввідра салату, щоб дійшли на крайню хату. Як ото усе даєте, проблем мати не будете. Буде все у вас вестися, проростатись і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки, ну, для військових. Гроші, діти і пацята, все приватить вам у хату. Буде все натурні жгут, аліш, ніж капут. Oh.
радісні різдвяні дні. Ми з вами приносимо свої серця, думки до Вифлеєму. Йдемо туди, щоб віддати покійну разом з царями, молодицями, пастирями, новонародженому Божому Синові, Спасителеві світу Месії, довгоочікуваному Ісусові Христові. В наших умовах, тепер 21 віку, християнської доби, ми стараємося відтворити фрагмент тої святої історії. Це частинка нашої української християнської традиції. Ми пригадуємо свої часи ще недавні, коли безбожна влада не дозволяла цього робити. Ходили, правда, вертепи по селах, містах, це було неможливо, забороняли. Чому? Чому так страшно?